Для того, аби протидіяти ворогу, запорізькі театрали переобладнали свою костюмерну під волонтерський цех. Тут роблять необхідне приладдя для армії. Починали ми з того, що возили пісок, мішки, їжу, воду, якісь там речі першої необхідності, серветки і все таке інше. Потім все більше, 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 і потім пішли медикаменти, доставка, або як їх знайти, де їх з ким зв'язатися і так далі. Речі, багато речей віддаємо біженцям у наш хаб запорізький. За цей час акторська трупа пошила 60 спальників, 20 плитоносок, а також професійні кравчині роблять з лекалом розвантажувальні жилети. За один день у цеху виготовляють близько 10 мішків для сну та близько 4 плитоносок. Наразі необхідний матеріал для шиття знайти складно. Бракує у цеху і швачок, а також професійних швейних машинок. Вот эта плитоноска, она уже полностью готова. Здесь они цепляют за карабины, необходимые им детали, карман для личных нужд и для всяких военных деталей. Здесь есть карманчик также для плиты, в которой они могут защитить себя еще более. Это наш спальный мешок с очень хорошей верхней тканью. Она пропитана, то есть при влаге она будет держать, не промокать полностью. Внутри у нас натуральный материал бяз, для того, чтобы не было холодно. И мы стараемся большое количество синтепо наложить, для того, чтобы было тепло. Незважаючи на війну, творчість театру не зникала. Актори репетирують та грають для маленьких глядачів, вимушених переселенців з інших міст, та показують концерти для наших військових. Творчістю живемо, бо граємо для дітей, що для нас дуже і важливо, і гарно, бо зустріч з дітьми – це свято, дійсно, бо ми можемо щось зробити для наших улюблених глядачів, для дітей, розрадити їх, побачити, що їх сумні очі зраділи, що в них посмішка з'явилась на обличчі. Я бажаю нашим воїнам, нашим захисникам живими, здоровими, з хорошим настроєм, з настроєм перемоги повернутися додому, до своїх сімей, до своїх дітей і будувати ту країну, в якій ми захочемо жити, в якій ми хочемо. І останній місяць – це приклад, що ми можемо жити класно, що ми можемо жити так, щоб нас поважав весь світ, і це найголовніше. Незабаром запорізькі актори поїдуть до Малечі, аби показати їм одну зі своїх вистав. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.